Ciao. Też biała. Nie będę mówić. Дома ти на шанку. Вже дошло? Не годивись. Ха? Зеки? Добре, а після йдемо на роджу. Тата Йосипа ми звала, де мама цілий день донес і заєбала ме. Як ми ще не сміш купили? За неки ситно вишило. Памедак і бомбонєра, і то є то. Так більше не світло. От.